Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мила Опт. Прийшло упаковано в такій коробочці, все закрите скотчем. Так, попередньо я відкрила скотч, подивимося, що там всередині. Так, це є прейскурант з цінами і з номіналом того, що я замовила. Подивимося, що там всередині. Так, це у нас є масло миндальної кісточки. Так, прийшло упаковано в такій бутилці. Передньо закрите скотчем, щоб не пролилось. Так, на етикетці в нас сказано термін придатності, країна-виробник і скільки мілілітрів. Ось. Так. Це в нас є батер манго. Також вказаний термін придатності, країна-виробник. Заказую я його перший раз в магазині Мила Опт. Подивлюсь. Будемо експериментувати з ним. Так, алантоїн. Так, це є в нас порошок. Він в зіп-пакеті, не просипаний. Добре упакований, так. Також вказаний термін придатності, країна-виробник і вага. Капріловий тригліцерид. Вигляді жидкості, рідини. Так, вказаний термін придатності, країна-виробник, кількість мілілітрів. Так, це в нас є сквалан. Також... Це для кремів. Вказаний в нас термін придатності. Країна-виробник Франція. Його тут 10 мл. Ось так. Так, це в нас така тара з піпеткою. Це пластикова бутилочка. Я ще не оприділила, для чого я його заказала. Ну, я думаю, що для чогось пригодиться. На пробу взяла одну тільки. Так, і що у нас є ще? У нас ще є екстракт обліпихи. CO2 екстракт. Також у нас тут вказана дата виготовлення, термін придатності, країна-виробник Англія. 5 грам. Ось такий невеличкий заказ. Мені прийшов з магазину Мила Опт. Це була доставка безкоштовна новою поштою, оскільки вартість сума заказу становить більше, ніж 150 гривень. Все, всім дякую.